Пухнасті, люблячі та грайливі. Виноградівський притулок став домівкою для більш ніж 64 лапок. Цей кудлатий велетень на жартівливе прізвисько «Малиш» – перший мешканець притулку. А таким він був ще рік тому, коли нелюди викинули його з вікна. Як його, так і інших собак волонтери відловлюють на вулицях міста або виїжджають за викликом місцевих. Деяких тварин доводиться рятувати в останні хвилини. К сожалению, выжила один, но даже один означает, что все не зря, значит, стоило бороться. Підтримувати притулок допомагають небайдужі, а також польські партнери, які дарують різноманітний інвентар для утримання тварин. Город выделил нам в этом году 200 тысяч гривен. Это, примерно треть наших потребностей. Да, 200 тысяч гривен на год, да, было. На первое полугодие 100 тысяч, на второе это, примерно треть из реальных расходов, но все равно большое дело, да, потому что треть есть треть. Вот. И, безусловно, люди приходят, кто принесет 200 гривен, кто принесет 1000 гривен уже, кто-то привозит сено, кто-то привозит будки, кто-то привозит миски, по-разному бывает. Только за этот год мы приняли 219 собак и больше 130, там 130, не скажу точно, 130 чем-то уже пристроили по договору о совместном владении. Всього на території притулку розташовано 8 вольєрів для собак та котів, а також загони на подвір'ї. За улюбленцями доглядають волонтери. На даний момент у нас три постійні волонтери, три – це жінки. Це зрозуміло, що вони не постійно можуть, у них сім'ї, діти маленькі. Винаймаємо одну робочу, це за заробітну плату, вона приходить там кормити, допомагає нам. Будок нам не вистачає, навіть якщо б нам попривозили якісь доски, то ми б і самі з них зробили будки. Ковдри, теплі речі, це зараз дуже нам треба. Унікальність притулку – карантинні приміщення. Тут утримують собак, що потребують особливого догляду. Такі умови дають змогу розселити хвостатих та уникнути ризику інфікування. А для порятунку котів будують окремі конструкції. Зробили з них такі карантини, інкубатор, можна сказати. Вверх зробили сітки, щоб воздух потрапляв і насичені долітали. Тварин віддають виключно у хороші руки, укладають договір та навіть перевіряють, як за улюбленцем доглядають нові господарі. Домівку шукають з допомогою соціальних мереж, додаючи описи та світлини тварин, що вірно і віддано чекають на люблячого господаря.